Ну, а что же вы делаете? Все? Давайте. Починаем. Так. Нас называется эта штука «Разгончик». Так. Панове, сьогодні унікальна можливість на Кіпрофукрей побачити першу прес-конференцію в історії українського вчинництва, а саме сьогодні 25-річчя АВВ-100. І прес-конференцію сьогодні вам проведуть головний інженер, виробник і користувач обладнання АВВ-100, директор АВВ-100, власник «Хмельницькмет» і безпосередньо зам енергетики по АВВ-100. Отож, панове, починаємо. Я буду в формі інтерв'юера, а це наші будуть доповідачі. Так, розпочнемо з директора. Представтесь, будь ласка, і скажіть, будь ласка, як для вас сьогодні відчуття святкування 25-річчя? Директор фірми АВВ-100 Руденко Володимир Іванович. Вкратце історію сказати. Значить, нас побудило організувати цю організацію в 1999 році Озерський Геннадій Олексійович. Це власник був Гадяцького воскозаводу, самого крупного в Україні, який випускали вершини 700 тонн вершини в год. І ситуація сложилась така, що вся Україна і інші государства залишилися без вальців. Вальці – це основа производства вершини. І тоді Геннадій Олексійович каже: «Володимир Іванович, мабуть, щось тут треба робити, іначе ми тут». І в 1999 році ми прийняли рішення організувати окрему фірму. На той момент у нас було 11 чоловік. 11 чоловік. І з 11 чоловік, це було 1999 рік, ми почали розвиття. Не можна сказати, що на той період це було розвиття, тому що ми орендували на території Грачовського заводу турбокомпресорів обладнання і здання. І те обладнання, яке випускалося на той момент, це була АІВ-100 машина, крупно для крупних пасічників, а потребність була вже більш таких мелких, тому що почали народжуватися нові производителі, які требували менше обладнання для більш мелких господарств. І Василь Андрійович, конструктор, у нього стала перша задача – це зробити більш-меншу машину. І от благодаря йому і тому колективу, який був, це 11 чоловік було, була буквально за коротке время зроблена машина АІВ-50. І за АІВ-50 ми почали виходити на ринок України, і в той момент у нас відносини були намного краще, намного нормальні були відносини з усіми государствами бывшего Советского Союза, і тому потребность в цих машинах була, запчастях к машинах. І я об'їздив в начале для того, щоб наработать ринок. І тут практически, бывший Советский Союз, Європу, тому що в Європі було наше оборудование, це в Польщі, в Болгарії, в Румынии, Франції, щоб далі нарабатувати і щоб предприятие як розвивалося. Тому що на той період сложно було думати про розвиття, тому що стало тільки виживання. В 2009 році ми покупаємо нове підприємство, здания, которые начинаем осваивать, как уже новое предприемство, мы с АИВ-100, было создано АВВ, переформилось на АВВ-100. И на цих, буквально за короткое время, в течение года, можно сказать, мы освоили
ці площадя, і в 2010 году ми почали вже переходити на нові площадя. Отут вже почалось розвиття організації, тому що це була наша собственность, уверенность в том, що є будущее, і в людей, ті, які працювали на той момент, десь чоловік 50 вже працювало на той момент у нас, і, відповідно, ми бачили пути розвиття. Потім підходить Апімондія в 2013 году в Києві, до якої ми повинні були підготовитися і розуміти, що треба нам увеличивать площадя, расширять мощности. И в 2013 году мы покупаем овощехранилище. Просто овощехранилище, яке не має ні площади, нічого не має, і так далі. И мы буквально снова за короткое время понимаем, что 2013 год участие в Апімондії, встреча с новыми клиентами, что нам надо искать пути расширения. И мы буквально снова за короткое время, в 2013 году, в мае месяце, мы покупаем это помещение, ну там нельзя сказать, помещение, чем. И к концу года уже мы начинаем на этих площадях выпускать продукцию. И понимая снова, что все-таки, чтобы быть на рынке, быть конкурентоспособным, а на тот период нам пришлось конкурировать не только на украинском рынке, а и на западном рынке. У нас появились клиенты российские, европейские, которые брали нашу продукцию, чтобы быть в ногу. Нам надо покупать более современное оборудование. И на тот момент мы планируем покупать лазеры. Для того, чтобы приобрести лазеры, нам надо снова хорошее помещение, потому что требования по работе на этом оборудовании определенные. И мы в 2019 году снова занимаемся строительством и строим новый корпус. Новый корпус, який нам позволил поставить туда лазерное оборудование, розмоточні станочки. И таким путем мы начинаем в ногу йти в техническом развитии. В 2022 году, 19 лютого, проходить ежегодно в Харкові проходить виставка-ярмарка. На той період у нас вже дуже багато було наработано заказу. У нас дуже хороші плотні взаємоотношення почали по роботі з Марокко. Процентів 30 нам об'єму від нашої продукції Марокко готові були нам заказувати продукцію. Ну і, відповідно, і другі ринки нас це. 24-й год, начало войны. И все. И на цьому ми останавливаемся и на полгода, де то повністю ми вибираємося з колії, ми знаходимося практично там буквально 5-6 кілометрів від лінії наших сусідів, як сказати, в кавичках, які ежедневно нас обстрілюють. Ми завжди під Новий год, на начало сезону підготовляли продукцію на цілий год, сезон. Тому що розумію, коли починається сезон, тоді не встигаєш виконувати закази. И поэтому у нас склады были забыты продукцией. Склады были забыты продукцией у нас на Чехии, на Польшу, вот Олеся Друзский. И, к сожалению, это все попадает под обстрелы. Крыши нарушаются, окна выбиты и
так далее, тому подобное, соответственно, процентов 30 продукции розбивається. І нам треба було як-то, а людей нема вже, все. 5 залишилося людей, чоловік, яким треба як-то спасти продукцію, яка є, і підтримувати ці здання і сооруження. У нас туди Олексій Михайлович, він перший, який підставив нам руку. І ми почали продукцію вивозити до Олексія Михайловича, і від Олексія Михайловича потихоньку почали виконувати контракти. Контракти тих заказчиків, ну, щоб все-таки виконати ті умови, які були в договорах. І благодаря Олексію Михайловичу, звісно, і моя сім'я там була в нього, і він душу вкладував, як свої рідні сім'ї. І ми змогли, ну, десь процентів 50-60 зберегти продукцію і вивезти з території заводу. А десь у маї місяці, в 2022 році, почали потихонечку, в кінці мая, коли немножко їх відбили, дальше, що вони обстрілами нас не доставали, тоді ми почали потихонечку набирати людей, потихонечку треба возобновлятися і знову як-то тут. Но при цьому ситуація була яка? Ми кожен день не знали наше будущее, як воно все зберігається, як воно буде. І ми іскали варіанти, де можна в якій-то більш в зоні знайти площадя підходящі, щоб можна було не встановити роботу фірми. Олексій Михайлович предлагав Хмельницькому, там були предложення. Ну, звісно, не то, я в травні місяці кілька разів був у Світловодську, і от подискали ми цю територію. Територію, де на цій території ми почали прочистки строєння, нове строєння. Якщо ми зараз пройдемося, подивимося і зробимо ті фотографії, які були, ну, це розвалені, це, зрозуміло, совєтські гаражі, ремонт машин і все остальное. Нам прийшлося, звісно, зробити другий етаж, або культури все це. Ну, и дать второе дыхание, и Евгения Васильевна большую лепту наставил, всегда казал, и то, что производство дать я, а то, что краса и культура, и то, что находится на территории завода, это, конечно, Евгения Васильевна. Она умеет сделать красу и порядочек. Ну и вот на этих площадях мы на сегодняшний день остановились. Плани, возможно, були і більше, але нам дали можливість в Дірачах продовжити все-таки працювати і немножко так підмарафетили, звісно, убитки до сьогоднішнього дня залишилися у нас. Нижній корпус знаходиться в неробочому стані. Першу зиму ми теж працювали практично в одному корпусі. Білий корпус ми його. І вже в 23-му році вже повністю ми почали приймати закази, стабілізація пройшла. Але на сьогоднішній день, зрозуміло, що фінансові средства не дозволяють нас модернізацію, діло станкового, покупку станкового і так далі. І складно конкурувати з тим ринком, який є на сьогоднішній день. Плюс тут логістика немножко підвела з цими забастовками на границях. Плюс логістика із Середньої Азії, Грузії, Азербайджаном. Більше місяця, щоб поставити туди товар. Все це, звісно, відпечатається на сьогоднішній день. Але як би там не було, ну, ми все-таки оптимістично дивимося, що все-таки війна
должна закончиться, должны дойти до какого-то общего решения, но и в дальнейшем, сохранив базу основную, мы бачим пути развития нашей организации. Круто. Гарний спіч. Тепер питання, я так розумію, не так до завінженера, як до головного дизайнера і натхненника. До головного натхненника цього. Ну, що ви перепугана така? Скажи, кілька слів скажете про те, як ви. Ви ж не думаєте, що ви ругаєте на чоловіка до трасу. Так. Як ви сюди душу подаєте? От і все. Не хочу нічого. Значить. Кажіть, хто ваш? Потім, бо я вже готовий. Окей. Класний спіч головного директора, це дуже великий складний шлях, але питання тепер до головного інженера. Скажіть мені таку невелику питання, як вам приходить в вашу світлу голову оці всі ідеї, рішення, якісь закрутки такі цікаві в тих медовонках, щось доповнити, вдосконалити, вдосконалити те, що казалось, вже не можна вдосконалити? Треба розуміти. Ідеї приходять не тільки мені, я їх втілюю, але ідеї, багато ідей і нашого директора, і других людей, і робітників, навіть бувають цікаві пропозиції. Ну, я чим можу там втілюю ідеї свої. От. Ну, всі ми намагаємося покращувати продукцію, якість її. Ну, всі працюють як можуть. Як кажуть, всі тягнуть воза в один бік. Намагаємося тягнути воза в один бік. Ну, завдяки цьому наше підприємство розвивається і далі. Ну так, працюємо як можемо. Так, хорошо. Це була гарна, лаконічна, коротка відповідь. Я думаю, з нами ще є головний інженер, який походить по цікавому, трошки покаже, розкаже. Це ви дивіться далі. Так, тепер питання до тих людей, які використовують продукцію АВСТО. Розпочнемо з підприємства «Хмельницькмед», ну і безпосередньо так, по сумісництву, власник «Хмельницькмеду» є власником журналу «Пасічник». Замовляйте, не соромтеся, підписуйтеся на журнал «Пасічник». Запитання до вас, як вам процес використання АВСТО, як пасічника, як директора підприємства? Шановні, ми сьогодні знаходимося на святі. Сьогодні ми бачимо, що підприємство АВВ-100 почало працювати на всю потужність, ту, яку вони могли працювати і до цього. Вся заслуга в цьому процесі, що пішло воно в виробництво, це оцих двох людей. Це директора і його дружини. І я хотів би сказати, що вони виховали ще своїх дітей, що діти їхні продовжувачі цього всього. Тому це підприємство не замре, так як інші підприємства, які займалися виробництвом пчолореманенту. Хотілося б сказати, що не дивлячись на важкі умови війни, коли дергачі піддавалися жорстоким обстрілам з боку наших так званих братів, які не давали людям спокійно працювати, вбивали мирних жителів Харківщини. Ці люди змогли в той тяжкий період вистояти, вивезти часть обладнання, вивезти нароблену продукцію для того, щоб розчитатися по тих договорах, які були заключені. А це, я вам хочу сказати, дуже великий труд. Що не впасти в паніку, не впасти в отчаяння, а продовжувати працювати. І то, що Володимир Іванович розказував за те, як вони сюди переїхали, це ж вважайте, що вони приїхали на голе місце і тут уже наладити виробництво. Я думаю, що завдяки цим людям мужнім, їхні імена будуть записані в історію бджільництва, так як великі імена Прокоповича, який свого часу вивів наше українське бджільництво на зовсім інший рівень і других пасічників. Ті, які імена написані золотими буквами. Що би хотілося побажати нашим всім пасічникам, в тому числі і цьому підприємству? Побажати одного – миру, а пасічники і от ці люди, що тут сьогодні сидять,
це великі працівники, це бджілки. І бджілки, подивіться, в вулі знаходиться десь 15-20 тисяч бджолок. Вони приносять велику кількість меда, самі себе охороняють. Тільки ви не заважайте їм працювати. На жаль, на сьогоднішній день з'являється багато неприємностей. Так, як ці фермери нерадиві обробляють хімію поля, так нерадиві наші брати, так звані росіяни, які на сьогоднішній день заколотили цю війну, де гинуть сотні людей, ні в чому не повинних. Що вам не вистачає, люди добрі, що ви піднімаєте цю війну? Для чого? Заради одного диктатора, який хоче привласнити собі все і відтворити Радянський Союз. Радянського Союзу вже не буде, бо люди закоштували, що таке вільне життя. І чомусь всі богаті росіяни своїх дітей і всі свої статки виводять за кордон. Ви не забувайте, що вас там ніхто не чекає, таких варварів, які ви є. Я хотів би побажати, і ми друкуємо це всьому журналу, всім пасічникам чесно трудитися і допомагати нашим Збройним силам побистріше освободити нашу територію. Хотів би коротко зупинитися за журнал «Пасічник». Чого ми його видаємо? Ви бачите, що більшість видань по бджільництву сьогодні щезли з ринку, тому що більшість молодежі перейшла на інтернет. Так, інтернет – це хороша справа, але, на жаль, всі ті матеріали, які друкуються в журналі і ті, що показуються в інтернеті, вони дуже багато відрізняються. Тому що якщо в журналі написана стаття, то автор несе відповідальність за те, що він написав. І якщо люди прочитали і роблять це в себе на пасіці, то це не приводить до загибелі бджіл, а приводить до того, що дає позитивні результати. Хотілося б побажати підприємству міцного здоров'я, адже вони вже в такому віці, що пора підходити до якоїсь черти і бістріше передавати це все, свої знання і вміння своїм дітям. Адже вони будуть наслідувати їхній приклад. Дякую. Дякую. Дякую за відповідь від головного директора, власника, засновника Хмельницькнафт. Тепер переходимо до виробника вещей безпосередньо. Що ви скажете про технологію, про станок АВМ-100, свого досвіду, ну і, можливо, про інші прилади, якими ви користуєтеся? По-перше, моє прізвище Кулаков Юрій Сергійович, Житомир, виробник овощин. Я дуже вдячний за запрошення, дуже втішений з того, що я тут присутній. Що я можу сказати? Всі знають, що таке. Спочатку було АІВ-100, потім АВВ-100, що воно таке? Агрегат і виготовлення овощини 100 кг в час. Я правильно розшифрував? І зараз АВВ. Але ж ми Україна, і у нас агрегат, у вас агрегат, виготовлення овощини 100 кг в час. Є зараз і 50, завдяки вашим розробкам і натхненням. Це також потрібне дуже діло. Про себе трохи. Я перше, пам'ятаю себе біля агрегата АІВ-100, коли мені було років 10. Батько мій був головним інженером Житомирської пчелоконтори, і я малим хлопцем вже стояв, і жінки складали овочини. Мені було дуже цікаво. І хто б міг подумати, що через там якихось 20 років я буду сам стояти біля цього станка. Що я хочу сказати? Краще обладнання для виготовлення овочини, це на мою думку, немає в світі взагалі. Чому? Тому що технологія розроблена таким чином, що віск іде пресований, овочина виходить дуже крепко, і якщо використовувати за технологією, ми будемо отримувати надшикарну продукцію. Далі, надійність обладнання. Був колись свій час, коли починався кооперативний рух, мій батько прийшов, зробив перший в Україні кооператив по бджільництву. І то ми хотіли виготовляти овочину. Але було в Міністерстві сільського господарства, там такий був відомий кабокійний, була вказівка Кулакову овочинну лінію не продавати. Проблема.
Де взяли вощинну лінію? В Молдавію поїхали, в Бєльце. А там вощинну лінію, вони щось не вміли, щось їх ніхто не дозвався. Вони на металолом хотіли здати. Який металолом? Я цю вощинну лінію, це я вже так, порівнюю з тим бронепоїздом, який стоїть на постаменті. Ми її зняли, помили, почистили, підключили. І зараз я на ньому працюю вже більше 30 років. Настільки унікальний станок, що він може працювати. Обслужив і гарненько працює. І це все, я дивлюсь, в мене очі розбігаються, від того розумієте, скільки тут зроблено. У мене є медогонки, яким вже більше 20 років. 20 років! Вона працює і гарно качає мед. Зараз ми будемо переходити на ці медогонки з електроприводом. Ну, запаніли трохи, звичайно. Що там робити? Але ж чудове обладнання і таке розмаїття, очі розбігаються. Що хотілося б побажати? Натхнення роботи для нашого блага, для блага українського бджільництва. Це флагман виробництва обладнання для бджільництва. Нам треба на них рівнятися і брати приклад. Дякую за увагу. І оскільки в нас дана прес-конференція виникла виключно на ґрунті того, що АВВ-100 вже чверть століття працює як АВВ-100, від кожного із доповідачів хотілося б коротенько, невеличке побажання для нащадків, для майбутнього розвитку і для тих, хто вас подивиться, АВВ-100 на багатську, щоб не тільки чверть століття, а щоб через 75 відсвяткували століття АВВ-100. Кожен по пару. Ну що, я бажаю, щоб наш клімат не так швидко мінявся, щоб таки були бджоли, і бджільництво розвивалося, існувало. Існували і наше підприємство, ми будемо підтримувати його працездатність, як зможемо, щоб наші діти і внуки сюди повернулися і продовжили нашу справу. Ми всі зусидимо люди вже певного віку. Трохи вже так. Хто може більш працювати, а більш менше. У мене побажання, щоб продовжили вашу справу молодь. Щоб прийшла молодь, яка піде далі нас. Я вважаю, що молоді люди повинні бути розумнішими за нас. Вони ведуть нові технології. Це все добре. Але любов до бджоли, до бджільництва, повинна залишити в їхніх серцях. Ви знаєте, я піднімаю каталог, перший каталог. І думка по каталог по інвентарю. І в тому каталогі з України було одне тільки підприємство. Це Грачовський завод трубокомпресор, який заталював АІВ-100. АІВ-100. Далі Стеретамак і Танвок. Все. Коли розпався Радянський Союз, Україна залишилася без нічого. Олексій Михайлович трошки затронув. Нічого не було, тому що границі, інвентаря немає, предприятий немає. І тоді з'явився Ніколай Іванович Меліса, Кіровоградська ось. І тому мені приємно, що на сьогоднішній день ми намагаємося розвивати і обезпечити наших бджолярів всім необхідним інвентарем. І це поки на сьогоднішній день вдається, коли бджоляр не іспитує ніяких труднощів при обліченні якогось інвентаря. Так що тільки за розвиття, тільки для того, щоб все-таки бджолярство в Україні набирало оберти. А я вважаю, що все-таки як перемога буде в війні, так буде перемога і в бджільництві. Благодаря, звісно, на сьогоднішній день молодежі. Я от на залі слухаю ролики. Приємно, звісно, що з'являються такі люди, які повинні толкати, тому що, к сожалению, немає такої спілки, яка б могла чисто не комічно, як казав Олексій Михайлович, а іменно душевно розвивати бджільництво. Що я хотів би побажати цим молодим людям?
щоб ми через 25 років зустрілися, тільки вже не в такому залі, а в більш великому залі. І коли це будуть сидіти вже дуже поважні люди, а їхні внуки будуть розказувати, як вони так зробили, що вся Європа закупляє обладнання для пасічників тільки на ІСТО. Тому що багато попиток було в різних людей це наладити, але це настільки крупульозна справа, що не кожному це дається. Тому я їм бажаю міцного здоров'я, в першу чергу миру, ну і щоб вони трошки жаліли себе. А то, що вони працюють без дня віддиха, так не можна. Можна себе загнати. Сказав один чоловік, що труд із обіз'яни зробив чоловіка. Але він може зробити із чоловіка коняку. Я бажаю цьому колективу усім здоров'я, успіхів в роботі, натхнення і всього-всього найкращого. Так і буде. Так і буде. Так, ну а далі ми всі піднімаємося, і нас зараз тут так поводять, нас тут вже водили, я так і не поняв, де зайшли, де спустились, куди вийшли, знов туди. Тому зараз підемо, така шикарна екскурсія, тому дивіться далі.